Олег Ляшко, вот вы оскорбили министра, оскорбили правительство. Вибачте, якщо когось оскорбив, не хотів нікого оскорбляти. Це не наші методи. Само виш. Як завжди. До повідома пана міністра. Ми, коли тут був прем'єр, говорили про те, що Україна енергозалежна в результаті вашої політики. Ви стверджуєте, що це не так. Вчорашнє повідомлення цензор Business.net. Поставки російського вугілля на ТЕЦ і ТЕС України досягнули 88%. Про це повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на Міністерство енергетики. Відгрузка імпортного енергетичного вугілля на теплові електростанції у 2019 році склала 6 мільйонів тонн. На 17% більше, ніж у попередньому 2018 році. Ось повідомлення, ви спростовували ще одного оприлюднену мною цифру, що в результаті вашої політики знизилось виробництво електроенергії державної компанії «Енергоатом». Ось повідомлення за вчорашнє число. «Енергоатом» сократив производство електроенергії на 3,5% на 285 мільйонів кіловат-годин. Про це повідомляє прес-служба Національної акціонерної компанії «Енергоатом». А вам можна відповідати? Чи ви якось... Можете навіть мікрофон говорити. Добре, дуже дякую. Я із задоволенням і думаю, що глядачі почують ваші відповіді. Дайте можливість мені сказати те, що я хочу. Прем'єр-міністр Гончарук тут розказував про великі плани, які в них є. Я думаю, що не знайдеться жодної людини в країні, яка б не хотіла, щоб ці плани були реалізовані. Всі ми хочемо подолання бідності, відновлення економіки, нові робочі місця, зниження тарифів і збільшення платіжок. Ми аплодуємо цим планам за умови, якщо вони будуть виконані. Але проблема полягає у тому, що реалії, які ми сьогодні бачимо, вони категорично протилежні тому, про що розказують нам сьогодні влада. Сьогодні Україна ніколи, ніколи, наголошую, за всі роки незалежності, ми не були настільки енергонезалежні, як перебуваємо сьогодні. І з жовтня минулого року, завдяки поправкам Геруса, зміни до закону про електроенергію, Україна почала закуповувати російську електроенергію. Наслідок чого – падіння виробництва вітчизняної електроенергії. Ми купуємо російське вугілля, ми купуємо імпортний газ, імпортне дизпаливо, імпортний бензин і все інше. Ми купуємо все енергетичні продукти, ми купуємо за кордоном. Платимо за це мільярди доларів валюти. Торговельний баланс за минулий рік – мінус 11 мільярдів доларів. Завезли в Україну більше імпорту, ніж ми продали власні продукції. Ні одні плани, ні по збільшенню видобутку власного газу, ні про збільшення зарплат, ні про відновлення соціальної сфери не можуть бути реалізовані, коли немає коштів в бюджеті. Що створює кошти в бюджеті? Працюючі національні підприємства, національна економіка. Ми сьогодні маємо унікальний уряд, який створює преференції для імпортних виробників. Натомість зроблять все, щоб знищити власне національне виробництво. Наприклад, нещодавно Національна комісія з питань енергетики прийняла новий податок на експорт вітчизняної електроенергії. До речі, електроенергія – це єдиний енергетичний продукт, який ми сьогодні експортуємо. Усе інше ми завозимо із-за кордону, і українці платять за це втридорога. І імпорт заходить сюди, маючи повні можливості, а коли ми продаємо свої товари, ми ще повинні заплатити податок. Що це означає? Що ми втрачаємо ринки, ми втрачаємо робочі місця, ми втрачаємо валютну виручку. В конкретному випадку введення нового податку на імпорту, на експорт української електроенергії, валютні втрати орієнтовно 400 мільйонів доларів по року. Де потім взяти пенсії? На зарплати, на робочі місця, коли ми відмовляємося від ринків, відмовляємося від експорту своєї продукції. Місяць чи більше тому міністр енергетики Оржель звернувся до НКРЕКП про те, що вітчизняні шахти зупиняються, вугілля продати не можемо і вимагають від НКРЕКП заборонити в Україну імпорт російської електроенергії. Пройшло більше місяця, НКРЕКП не прийняло ніякого рішення. Більше того, голова НКРЕКП Валерій Тарасюк, який сидить в цій студії, дав інтерв'ю і розказує про те, що російська електроенергія – це нормально, тому що це конкуренція. То я пану голові НКРЕКП хочу сказати, що ніякої конкуренції немає, тому що російська і білоруська електроенергія заходить в Україну, але Україна не може продати ні до Росії, ні до Білорусі своєї електроенергії. Яка конкуренція? Чому ми імпорт запускаємо, позбавляючи наших людей роботи, а свою продукцію продати не можемо, щоб привезти сюди валюту? Міністри енергетики... Я знаю плани Міністерства енергетики. Вони розробляють плани про закриття наших шахт.
як мінімум 28 тисяч шахтарів можуть залишитися без роботи, тому що ми купуємо мільйонами тонн російське вугілля, замість того, щоб купувати своє вугілля. Тому, коли нам прем'єр-міністр розказує про те, що знизили ціни в платіжках, його заслуги, заслуги Міністерства енергетики, заслуги НКРЕКП, ніякої в цьому немає. Ціни на платіжки знизили з однієї причини, тому що впала ціна на газ в Європі. Завтра ціна на газ в Європі підніметься, у нас знову будуть космічні ціни в платіжках. Що треба зробити реально, щоб знизили ціни в платіжках? Перше, це видобуток власного вугілля, власного газу, своєї електрики, свого торфу. Не купувати імпортне, купувати українське, платити українцям, створювати робочі місця для українців і зарплати людям платити. А не платимо конкурентам нашим в Росії, фінансуємо російську армію, російських пенсіонерів і російських шахтарів. Замість того, щоб фінансувати і давати роботу нашим шахтарям і нашим енергетикам. Друге, ми 3 мільярди доларів отримали від Росії по Стокгольмському арбітражу. Куди ви хочете діти ці гроші? Це кошти громадян України. Кожного, хто переплатив космічні ціни за газ. Яке ви маєте право без їхнього відома транжирити ці гроші? Чому ви ці гроші не спрямуєте на енергозбереження? Ну, ці ж гроші не поступають, як гроші. Це вони, ці гроші, ці гроші, Савік, прийшли на рахунок Нафтогазу. Куди хоче Нафтогаз діти ці гроші? Виплати собі премії, виплати собі премії. Я зараз відповім за бюджет. Чому українці повинні латати дірки в бюджеті за свої кошти? Чому ви ті кошти, які люди переплатили за газ, не вернете їм у вигляді нового котла, нової труби, нового вікна, нових дверей, нових теплотрас? Щоб вони менше платили за комуналку. Хто вам дав право свої недоліки і провал економічної політики латати, залізши в кишені до українців? Ви спочатку підписали недолугі газові договори, в результаті чого люди переплачували втричі за газ. Тепер ми відсудили ці гроші, Україна відсудила ці гроші. Ви замість того, щоб вернути їм українцям через енергомодернізацію, через збільшення власного газу, ви знову без дозволу людей розпоряджаєтесь їм. Тому сьогодні, для того, щоб знизити реально платіжки на газ, треба інвестувати ці гроші в енергомодернізацію, в закриття дірок, коли незаконно і сюди нечесно йде російська електроенергія. І в мене питання до міністра енергетики і до голови НКРЕКП. Коли ви перекриєте в Україну російську електроенергію? Вже перекрили. Коли ви перекрили? Перекрили на рівні рішення в Укренерго десь 5 днів тому нульовий іде імпорт. І Україна більше не буде купувати російську електроенергію? Ну, в поточному профіциті не купує, нема логіки. Чому ви жовтня місяця мовчали, коли ми почали купувати цю електроенергію? А що значить поточному профіциті? Профіцит. Ми генеруємо більше, ніж наш нам потрібно. Ну, давайте ми пану Олежу сьогодні дамо завершити. Пане міністр, ви знаєте не гірше мене. Сьогодні Україна може повністю забезпечити свої потреби в електроенергії, продавати на експорт, приводити валюту в Україну. В результаті вашої політики сьогодні в Україну запустили російську, білоруську електроенергію, а свою ми продати не можемо, бо ви ввели податок. Що це за ідіотська політика знищення свого виробника на догоду? Угоду імпорту. Спасибо. Де нашим людям взяти в Україні роботу, коли ви заводите сюди імпорт? Олег і наскільки надовго ви перекрили російську електрику? І коли ви припините купляти російське вугілля? Коли ви почнете купляти вугілля львівських шахтарів, волинських шахтарів, донецьких кожен шахтарів день. І платити їм зарплати? Кожен день купуємо. Який кожен день, коли в нас на складах 2,5 мільйони тонн нереалізованого українського вугілля? Так це ж куплене українське вугілля вже на наших об'єктах генерації. Ви людям місяцями зарплати не платите. Ви не знаєте, що шахтарі без зарплати Олеже, місяцями? Давайте ми з вами ви закінчили? Ви знаєте, що шахтарі і жовтня місяця Олег, зарплати не отримують? Олег Валерійович, ви задали дуже багато вопросів. Давайте відповідати. Будь ласка, так. Чи знаєте ви про те, що шахтарі українські із жовтня не отримують зарплату? Там різний рівень оплати по заробітним платам, але так, дійсно, борги є досить значними. Ми зараз перекриваємо. Цього понеділка ми заплатили певну рівень боргів по заробітним платам. Але я дуже дякую пану Олегу. Дуже цікаво говорити з сильним опонентом, але ми один одного не будемо перебувати. Домовились? Насправді, мені зараз набагато легше тут стояти. У порівнянні минулого разу якраз були у нас з вами
програми, ми говорили про те, наскільки критично підписати договір транзиту. Наскільки важливо для нас було захистити українців від тих коливань на газ, які можливі. Те, що ми казали, що 10 тисяч гривень може бути ціна на газ. Сьогодні, тоді ми б запропонували страхову ціну 5500, але сьогодні ринок, і ринок насправді став набагато рівні цін, тому що підписан цей договір. Я вам більше скажу, я безпосередньо сидів з людьми, трейдерами, які такі міжнародні трейдери, вони казали, ми дивимося, чи підпише Україна, чи не підпише Україна цей договір. Якщо ви не підпишете, ми заробимо великі гроші, мільярди доларів. Якщо ви підпишете, ми втратимо величезні гроші. А знаєте, хто отримав цю можливість? От відповідно, вони не заробили, але що нам це дало? Нам дало можливість зменшити ціни для наших українців. Це значить, що країна-агресор не отримає великі ціни на свій основний товар – природний газ. Це значить, що ми кожен, от безпосередньо мені дуже важливо говорити фактами. У мене от тут платіжки, і наскільки кожен українець платить менше, зокрема і за газопостачання, тобто той, хто безпосередньо отримає газ для власного використання, і наскільки платіжка зменшилася за тепло. Так, дійсно. Є різні зменшення, але є мінус 30%, як дуже правильно ви показали, наскільки зменшилася платіжка. Я б ще зараз хотів би ще попросити слайд, якщо можна, вивести по зменшенню. Але пан Олексій Кучеренко питав, чи є у нас план Б. Так, у нас є план Б. Насправді, коронавірус – це дуже серйозний виклик. Ми його рахуємо, розуміємо, але ми також розвиваємо власну внутрішню економіку. Ми ці гроші, які вийшло отримати в рамках Стокгольмського арбітражу, хочемо витратити на те, щоб у українців були кращі дороги. На те, щоб у українців були лікарні поруч. А що це означає? Це означає, що завтра буде додаткові робочі місця. Це означає, що люди, не треба їм нікуди їхати. Вони зможуть будувати те, що створює їм комфорт навколо. Коли ми говоримо про термомодернізацію, ми сьогодні працюємо над тим, щоб фонд енергоефективності, ті мільярди, які, на жаль, не витрачалися, ми могли простіше донести до людей, щоб вони могли об'єднатися і термомодернізуватися. А це означає, що платіжка буде не тільки в лютому менше, тому що ціна зменшується, і вона зменшується через те, що в підземних газосховищах багато газу, і у нас тепла зима, а через те, що ви будете менше споживати. Що це означає, пане Олеже? Це означає, що насправді, як воно є, менше споживає, менше виробляє. Це означає, що все ж таки у нас і зима тепла, у нас змінюється клімат, і це дуже важливий фактор. Найближчим часом, можливо, нам треба буде менше споживати газу, тепла, електричної та енергії. Ми стаємо більш ефективними. Це значить, що нашим людям, які працюють в енергетиці, треба пропонувати нове майбутнє. Треба шукати для них нові робочі місця. Тому зараз уряд намагається запропонувати тим шахтарям, дуже поважаючи їх роботу. Вона надзвичайно важлива і важка. Але ми хочемо, щоб ми врятували шахтаря з цієї шахти. Ми хочемо, щоб діти шахтарів не боялися, що вони не побачать ввечері батька. Ми хочемо, щоб ці люди знайшли нові роботи. Ми хочемо, щоб вони... Купуєте російське вугілля, так? Ми ні в якому разі не купуємо вугілля, яке видобувається в Україні. Почуйте, будь ласка, те вугілля, яке знаходиться на окупованих територіях, ми вимушені купувати. Єдиний фактор того, що ми вимушені купувати. Пане Оржель, скажіть, будь ласка, скільки один одного не перебувати? Скільки, будь ласка, в державному бюджеті закладено коштів на переоснащення вітчизняних теплоелектростанцій на марку вугілля газової групи, яке є повністю в Україні. Для чого платить мільярди доларів за російське вугілля, коли можна потратити відносно невелику суму коштів на переоснащення наших станцій і забезпечити повністю роботою українських шахтарів, не фінансуючи робочі місця російських шахтарів? Скільки в бюджеті передбачено на це коштів? Пане Олеже, я можу відповідати? Безумовно. Дивіться, кожен день у нас вугілля на складах, і ми авансом оплачуємо вугілля на складах українських ТЕС більше, ніж ми спалюємо. Тому що тепло. Тому що екологія змінила клімат. Тому що якщо ми будемо спалювати і надалі не виконувати ті екологічні вимоги, які потрібно виконувати, а це величезне збільшення ціни кожного кіловат-години на кожній ТЕС. Давайте так, відверто, це набагато дорожче. Здоров'я українця
коштує набагато дорожче, воно безцінне. Тому ви пропонуєте припинити взагалі промисловість в Україні? Ні, ніякому разі. А що ж ви пропонуєте? Тобто логіка міністра, треба закрити шахти, тому що це шкідливо. Треба менше палити вугілля, виявляється, менше українського платить, а російське можна платити. Ми не в якому разі, більше того, зменшується взагалі логіка розвитку енергетики. Навіть великий оператор теплових станцій, компанія ДТЕК, каже, я не буду більше ніколи будувати ТЕС, я буду будувати відновлену енергетику і акумулюючі потужності. Це вже прогрес. Вугілля і спалювання вугілля – це екологічно шкідливе спалювання, є минулим. Ми маємо врятувати і від екологічного лиха, і від того, що люди мають лізти у шахти, наражатися на небезпеку. Ми маємо зберегти батьків дітям. Це правда. Важко якщо з вами сперечатися. Якщо ми дамо їм нову роботу, якщо ми дамо нове майбутнє, а якщо, наприклад, ми дамо безкоштовну освіту дітям шахтарів, але, будь ласка, ви можете бути будь-ким, айтішником, юристом, будівельником, але нема більше потреби у вугільній генерації, тому що є відновлена енергетика, є акумулюючі потужності, є те, як розвивається прогрес. Пане міністр, це є енергетика майбутнього. Важко з вами сперечатися, що Україна повинна переходити на відновлювальні джерела. Тільки ви все робите навпаки. Ви вводите нові податки на зелену енергетику для того, щоб інвестори сюди не йшли. Скажіть, будь ласка, які податки ввели? Які податки ми ввели? Подивіться 12-10 закон, який ви прийняли. Нові податки замість того, щоб їх знижувати. Але сьогодні Україна споживає вугілля. І, на жаль, ми споживаємо російську електрику і російське вугілля. Так, замість того, щоб... Тільки що сказали, що вже не покупають. Як не покупають? Не покуп... Чи 5 днів, як не купляють російську електрику? Наскільки я запитав? Пане, він не відповів. Він не відповів. Більше того, це чиста корупція, коли в ручному режимі вирішують. Сьогодні купуємо російську електрику, завтра не купуємо. Заборонити взагалі купувати російську електрику. Пан Валерій, коли вони не знають там, різниці. Пан Валерій сказав би заборонити, ні, а не рішення НКРКП. Ні, пані Ковалів задала дуже важливе питання. А чи можна купувати білоруську електрику? Ні, не можна. Ніяко. Ні, не можна. Знаєте ніяко чому? Тому що білоруська енергосистема об'єднана з російською енергосистемою. І білоруси продають в Україну електроенергії більше, ніж виробляють. Тобто вони фактично продають сюди в Україну російську електрику. І сьогодні в Білорусі будується атомна станція. На гроші, вже закінчується, на гроші російської РАО ЄС. І ця електроенергія йтиме в Україну, і ми фінансуємо фактично компанію РАО ЄС Росії, голова правління якої Ігор Сечин, один з найближеніших до Путіна олігархів. Добре. Проти нього і Сполучені Штати, і Євросоюз ввели санкції, а ми, українці, купуємо в них електрику. І коли ні міністр енергетики, ні голова НКРЕКП не бачить різниці між російською електрикою і російським вугіллям, я їм поясню, в чому полягає ця різниця. Коли ви купуєте російську електрику і українську електрику і українське вугілля, там робочі місця українських шахтарів і енергетиків, там податки до українського бюджету і там зарплати наших людей. Коли ви купуєте російську електрику і російське вугілля, ви фінансуєте російських шахтарів і енергетиків, ви фінансуєте російських пенсіонерів і ви фінансуєте російську армію, яка вбиває наших громадян. Тому, коли ви Пане Олеже, коли ви 0,19% – це обсяг імпорту, який становив на минулому році. Що означає конкуренція на ринку? Це означає, що наша промисловість, наше виробництво, наш малий та середній бізнес отримує меншу ціну на електричну енергію. Що значить підписаний транзитний договір? Це значить, що наш бізнес і можливість розвитку економіки отримує меншу ціну на газ. Це значить, що у нас створюються нові місця робочі. Але ви правда кажете, що... Але заяви міністра – це чистої води маніпуляції. Тому що я нагадую, коли він розказує, що конкуренція – це добре, розказуючи, що російська електрика це створює, дивіться, це платіжка, створює конкуренцію. Це стало. Ми не маємо конкуренції, тому що Україна не може продавати електроенергію в Росію. Яка це конкуренція? Тому, коли ви хвалите, що ви зупинили придбання російської електрики, в мене питання. А хто відповість за те, що Україна і жовтня місяця заплатила мільярди гривень за російську електрику і російське вугілля? Коли на лаві підсудних будуть сидіти ті, хто запустив в Україну троянського кіня? Дивіться, ті, хто знищив українську енергетику і робочі місця. Ви мою позицію знаєте. Для мене надзвичайно
можливо забезпечити відповідну реалізацію українського вугілля, оплатити зарплату шахтарям, ми кожен день цим займаємося. Тому, але найбільший виклик для нас, почуйте, найближчий виклик – це те, що в нас зменшується споживання. Ми стаємо більш енергоефективними, це зонець справді. Так, іменно температура піднімається, або ефективна, ефективність росте? Ні, у нас є і той фактор, але... Холодно, погано, тепло, погано. Але у нас найтепліша зима, насправді. Що вони запускають сюди імпорт, знищуючи робочі місця. А в них погода виявляється винувата. Не знищують. Пане Оршель, ви як міністр енергетики, голова НКРЕКП Тарасюк, ви всі співучасники. Учасники цього величезного злочину. Треба бути сліпим, щоб не бачити. Позбавлення українців роботи. Забрати в людей можливість годувати свою сім'ю – це величезний злочин. Тому що ми годуємо економіки інших країн. А наші люди по Польщах, по Туреччинах, по Грузіях чи по Угорщинах шукають роботи. Ви повинні проводити одну політику, щоб українці мали роботу в рідній країні. Піднімати зарплати, піднімати соціальні пакети. Дати людям працювати в країні. Сьогодні ваша політика виганяє людей з України. Спасибо. Ви опоненти вашої політики. Спасибо.